І ще одне голівудське подружжя, здається, дуже вміло приховувало зміни у своїх відносинах. Довгий час пресою ширились чутки про проблеми між Джастіном Тімберлейком та його дружиною Джесікою Біл. Причиною подібних здогадів стало те, що пару майже не бачили разом. Джастін гастролював світом на підтримку альбому 2020 Experience, а Джес практично зникла із радару папараці, хоча раніше була частою гостею на виступах коханого. Але преса, вочевидь, помилялась. На початку цього місяця з'явилась інша ймовірна причина бажання актриси усамітнитись. Фотографії із відпустки на Гаваях завжди стрункої красуні змусили задуматись, чи не чекає пара на поповнення. Поки знаменитості не дають коментарів, зірку старого нового року помітили під час шопінгу в Лос-Анджелесі іще більш помітним животиком. Вона намагалась приховати його масивним теплим шарфом, який викликав іще більше підозр, адже температура в місті Янголів наразі плюс 26. Це буде перша дитина для 33-річного Тімберлейка та 32-річної Біл. Нагадаємо, зірки одружились у жовтні 2012-го. Відомий голівудський серцеїд не дає спокою журналістам. Після недавнього розриву із коханою Тоні Гарн Леонардо Ді Капріо опустився у всі тяжкі. Актора неодноразово помічали в компанії молодих красунь, у тому числі і на вечірці з нагоди розлучення Робіна Тіка. Та, здається, Лео зарано посадили на лави холостяків. Днями зірку авіатора помітили у компанії колишньої дівчини Гарн. Пара, наче й не було нічого, грала в теніс на одному з кортів Нью-Йорка. Янгол Вікторія Сікрет багато посміхалась та чудово проводила час. Нагадаємо, Лео та Тоні зустрічались більше 2 років до 1 жовтня цього року, коли знаменитості заявили про припинення відносин. За даними джерел, причиною цього стало небажання Ді Капріо переходити на наступний рівень та вести Гарн під вінець. Невже це примирення означає, що затятий 39-річний холостяк готовий до подружнього життя?